розмахом гуляли, День молоді відзначали. Вечір неділі, 30 червня, видався для прилучан та гостей міста по-справжньому яскравим, насиченим та щедрим на події. Адже Прилуки зустрічали свято молодості, таланту і краси. Головним епіцентром святкування традиційно стала центральна площа міста. Тут розгорнулась більшість локацій святкового дійства. Нудьгувати не довелось нікому. Різноманіття розваг задовольнили б навіть найвибагливіших прилучан. Ми намагалися зібрати творчих людей, які мають нові сучасні підходи до викликів сьогодення. І запросили ми різні громадські організації, які презентують свою діяльність, презентують свої можливості, свій потенціал. Стартували в спортивному дусі – змаганнями з армреслінгу та шахів. Поки юні шахісти здійснювали мозковий штурм, сильні тілом та міцні духом виборювали першість у змаганнях для справжніх чоловіків. В парковій зоні центральної площі міста вірували серйозні пристрасті. Змагання проходили у трьох вагових категоріях. Окремо визначали переможців в абсолютній першості. Дух спортивного суперництва, адреналін та видовищна боротьба стали невід'ємною частиною змагань з армреслінгу. 16-річний Євген отримав бронзу у ваговій категорії до 76 кілограмів. Зізнається, змагання видались на славу. Емоції відпадні, змагання були просто чудові. Відборолися все чудово на вищому рівні. 15-річний прилучанин Андрій Чепурко здобув перемогу одразу у двох вагових категоріях. Ділиться, його запорука успіху – вірне налаштування. Я сьогодні переміг в категорії до 95 кілограм і в абсолютній ваговій категорії. Змагання я розраховував свої категорії зайняти перше, але абсолютно не сподівався. Але настроївся і все пішло як найкраще. Змагання з армреслінгу для учасників – можливість перевірити власні сили та вміння. Такі змагання потрібно проводити, тому що вони перевіряють вашу витримку, силу. Можна вияснити, хто сильніший, тому що в спортзалі це одне, а у нас змагання все зовсім інше. Поціновувачів творчості об'єднала алея Любові Забашти. Тут на містян чекали різноманітні майстер-класи та безліч цікавинок. Юні прилучани також могли знайти собі дозвілля для душі. Упродовж вечора працювали туристичне містечко від козацького курення імені Івана Сірка та містечко Розваг. Родзинкою свята стало урочисте відзначення обдарованої молоді Прилук. Цього дня подяки від міської ради та цінні подарунки отримали більше 30 переможців у різних номінаціях. Всі вони зробили свій вагомий внесок у розвиток нашого міста, примножуючи своїми талантами його здобутки. У числі нагороджених – Інна Карцева, ведуча свята. Ділиться, вже не вперше доводиться вручати самій собі відзнаку, але на емоції це ніяк не впливає. Це було несподівано, так вражена від того, що мене будуть нагороджувати. Списки не я подавала, тому я й сама не знала взагалі, що я буду нагороджена. Дуже приємно, чесно скажу, коли молодь нагороджують, адже це дуже важливо. Навіть маленькій дитині для того, щоб вона щось досягала, потрібно сказати якесь добре слово. То ця ідея святкувати свято День молоді дуже хороша. Ще одна нагорода віднайшла своїх власників. Козацький курінь імені Івана Сірка також має чим пишатись. Нас сьогодні нагороджували за розвиток патріотичного виховання, за активну громадську позицію, тому що Роман Зінченко, я разом з ним, ми займаємося патріотичним вихованням. Дуже приємно, що відзначили нашу організацію, тому що не тільки ми, як керівники, докладаємо своїх зусиль в розвитку патріотичного виховання, а і наші хлопці, які займаються в курені, то вони самі живуть цим патріотизмом, різними заходами. Завжди дещо не проводилося, вони такі в нас активні хлопці. Не тільки з патріотичного виховання, а і культурного, мистецького такого от розвитку. Разом з винуватцями свята і міський голова Ольга Попенко свої найщиріші побажання очільниця міста адресувала прилуцькій молоді. І мені дуже приємно вітати нашу молодь з цим прекрасним святом, з Днем молоді, з Днем молодості, з Днем юності. Знаєте, я завжди кажу, яка різниця тобі років, чи тобі 15, чи тобі 25, чи тобі за 50. Головне те, щоб бути людиною. Людиною з любов'ю у серці, людиною з любов'ю до ближнього. Тому хочу всім сьогодні прилучанам побажати любові, любові у серці побажати.
побажати мрії, нехай вони здійсняться обов'язково. Незвичайно гарного настрою. Впродовж усього святкового вечора дарували різнобар'я свого таланту та дивували глядачів творчі колективи нашого міста. Веселий спів, запальні танці, видовищні перформанси стали чудовим доповненням свята. Загальною атмосферою масових гулянь заразились усі учасники дійства. Гарне свято, подобається все. Вітаю з Днем молоді. Настрій хороший. Діткам багато атракціонів, дуже гарно зробили все. Так що вдячні місцевому уряду. Все добре. Весело, класно, інтересно, емоції, конкурси. Дуже сподобалось. Позитивне свято. Настроєння хороше, ждемо артистів. Все чітко. З друзями гуляю, виступи тут просто шикарні. Ну і що хочу побажати, друзі, День молоді – це не просто для тих, хто молодше 35. День молоді для тих, хто відчуває, що він молодий. Якщо вам 80 і ви відчуваєте, що вам 30, друзі, ми завжди раді вас тут бачити. Фінальним акордом свята став концерт відомого гурту «Діти фрістайлу».